щодо результатів річної оцінки боротьби зі спалахом поліо в Україні. Керівники Міністерства охорони здоров'я провели зустріч з представниками Всесвітньої організації охорони здоров'я. Хоча на сьогодні циркуляцію вірусу призупинено, представники ВООЗ наголосили, що важливо налагодити регулярні поставки вакцини до країни, яка прагне стати вільною від вірусу поліо. Добрі справи примножуються. Долучайся!